Управління культури Миколаївської міської ради на наступний рік передбачило майже 239 мільйонів гривень. З них в бюджеті розвитку галузі закладено лише 1 мільйон 300 тисяч. Виділених коштів вистачить тільки на підтримку об'єктів галузі в належному стані, виплату заробітних плат та податків. Про це заявив на засіданні депутатської комісії з питань гласності начальник управління Юрій Любаров. Більше про це розкажуть наші кореспонденти. Управління культури Миколаївської міської ради передбачило на наступний рік бюджет у розмірі 238 мільйонів 858 тисяч гривень. Це гроші, які знадобляться на утримання об'єктів управління культури. Фінансування розподілили на обслуговування зелених насаджень, утримання Миколаївського зоопарку, податки, паливо, ремонт, громадський бюджет, святкові заходи та інше. Лише на заробітну плату передбачено 161 мільйон гривень. Бюджет розвитку становить лише 1 мільйон 300 тисяч гривень. Є і взагалі нуль. Це охорона культурної спадщини, поточний ремонт приміщень, навчання з питань охорони праці, протиковідні заходи, а також будь-яке придбання електротовари, оргтехніка, меблі, костюми, взуття та підписка тощо. Виникли питання у депутатів щодо дитячого містечка Казка. Голова депутатської комісії Олена Кисельова поцікавилася, яка кількість коштів закладена на містечко і чи є економія фінансів. 5 мільйонів 360 тисяч гривень 992. Це був затверджений план на 2021 рік. З нього ми вже зекономили і перерозподілили на жаль, на енергоносії, які вирісли в нас восени, і на інше 660 1402 гривні. Прогноз на 22 рік менш, ніж ми планували 21 рік. Це 5 мільйонів 10 тисяч гривень. Це обслуговування. Є в управлінні ще одне проблемне питання – ремонт приміщення аварійної музичної школи номер 8. Що буде з необхідністю ремонту будівель, які знаходяться, госпітальна 1, це 8-ма музикальна школа. Скільки коштів у нас заплановано на майбутній рік щодо ремонту? І я так чула, що відбувається якась передача знову об'єктів завершених, незавершених від бюджетних розпорядників до управління капітального будівництва. Юрій Любаров зазначив, що в цьому році управління передбачило фінансування і реставрацію мають завершити. На цей рік було закладено 4 мільйони 6 тисяч гривень. Вони замовником робіт є КП «Кабут». Договір вже добігає кінця 31 грудня 2021 року. Ми вважаємо, що роботи будуть виконані, вони виконуються. І зараз вони вже там на фіналі. 1 900 000 ще в нас є коштів, які вони не забрали. Ми чекаємо від КП заявку. А КП надасть нам заявку на ці кошти, коли отримує підписані акти, перевірені акти технадзором на виконану роботу. Загалом Юрій Любаров підсумував, що, на жаль, проєкт фінансування культури в місті на наступний рік недостатній. У Миколаєві існує багато об'єктів, які дійсно потребують уваги та грошової підтримки. Олег Гордій, Сергій Каланджов для МСН.